Пам'ятаю рибок, коли мене потягнуло в ту сторону, щоб випадати. А більше я нічого не пам'ятаю. Проснулась важко, страшно було. Запитала маму про евтаназію, але потім відкинула цю думку. Дуже було багато фотографів, яких я була першою моделлю з інвалідністю. Проекти, куди заохочують людей з інвалідністю. Через свої проекти вони хочуть показати, що це така ж сама звичайна людина. З дитинства я займалася спортом. В принципі, я відкидувала ту сферу фешену, оскільки я була дуже низького росту, вже на момент травми 20 років, у мене був зріст тільки 1,63 м. І мені батьки відразу сказали, що це не твоє, навряд чи ти будеш цим займатися. Після школи я думала все ж таки вступати в військове училище, бути пілотом, але посиділа, поспілкувалася з батьком, він сказав, що можливо в тебе це не твоє, тому що там потрібна геометрія. У мене з такими точними науками завжди була проблема. Тобі потрібна фізика для того, щоб літати. І на той момент це був 2009 рік, і тато сказав, що все ж таки з нашої армії ти будеш максимум на тренажерах літати. В небо тебе ніхто не пустить. Я відкинула і я пішла вже в педуніверситет бути вчителем молодших класів. Якраз перед четвертим курсом зі мною трапилася травма. Це було, скажімо так, по глупості. Я сіла на балконі на перила, після чого я впала. Щоб злазити, я зачепилася спідницею, як пам'ятаю, цією стороною. І мене якраз спідниця потягнула. Так складалося, що я впала з 5-го поверху. Я прийшла вже в себе десь день на 4-й. Після травми це вже я була в реанімації після першої операції. Кожен, хто потрапляє в таку ситуацію, як я, спочатку не усвідомлює, що є. З'являється так якийсь страх, але з тим же часом в мене немає часу хворіти, як я собі думала. Через дві неділі я стану і піду. І це все забуду як страшний сон. Але неділя пройшла. Я зовсім не могла, навіть сама я не могла дихати без апарату спеціального. Дві неділі пройшло, також я і не могла дихати, і поворухнути чи рукою, чи ногою, чи нічим не могла поворухнути. Потім вже місяць, другий, півроку, рік. І ти розумієш, ти починаєш замислюватись. Певно, ці якісь емоції вони притуплюються, щоб ти не впав в депресію. Я пам'ятаю, на одного лікаря я дуже сильно образилась, коли вона сказала. Вона мене не лікувала, але вона сказала, що з такою травмою, як в тебе, як мінімум 2 роки потрібно на те, щоб відійшли руки. І мені настільки так рідко якось стало. Що ти таке кажеш? Що я скоро все це закінчиться. Але на даний момент вже 7 років, 8-й рік пішов, і роки не до кінця ще відійшли, як хотілося б. Певно, одне саме страшне, що з тобою може трапитися в житті загалом, що ти не можеш сам з собою своїм тілом рухати чи їм командувати, тому що як це так втратити свою незалежність тіла. Було дуже страшно, але коли я сама потрапила в ситуацію, проснулася важко, страшно було. Запитала маму про евтаназію, але потім відкинула цю думку. Я завжди мріяла, думала про те, що медицина, технології, вони не стоять на місці. Молодий організм, всього-навсього було тільки 20 років, коли я травмувалася. Я все вірила до сих пір я вірю все в це. І тому я залишаюсь на плаву. Коли повернулася додому, було дуже важко. Тому що як в лікарні, гей, друзі приїжджають, як все класно, ми тебе підтримуємо. А як приїхала додому, ну майже вже ніхто і не приходив. Декілька разів прийшли, якось так, ну були ті, хто залишились, і той, хто залишається і на даний час. Але більшість людей, звісно, вони якось так відсілись. Тяжче людині, коли вона має набуту інвалідність, чим коли вона з народження. От, наприклад, людина з народження, вона знає,
як це жити, вона не знає іншого життя. А ось коли людина знала перше життя і потім вже життя з інвалідністю, це дуже важко прийняти. Страх був і залишався, і інколи до сих пір залишається, на який я намагаюся не звертати уваги. Те, що мене не приймуть в цій сфері, яка модель, як деякі навіть дівчата на візках розповідають, я чула люди, яка з неї буде модель, вона ж немічна, вона нічого не може. Дуже багато чого переосмислила після травми, багато чого зрозуміла нового для себе. І, якщо чесно, я би хотіла мати цей мозок, що я зараз маю, цей весь досвід набутий після травми, і щоб я з ним жила до травми, вже до травми. Зовсім по-іншому би складалось життя, я вважаю. Мені дуже подобається такий активний ритм життя, оскільки коли ти сидиш вдома і займаєшся тільки реабілітацією, і дуже рідко, коли кудись виходиш, то це можна, ти почнеш чахнути. А ось коли в тебе активний такий спосіб життя, в ритмі ти постійно знаходишся, ось тоді ти якісь погані думки, коли колись приходять, ти їх відкидаєш кудись назад. Це вже становиться там не на другий і не на третій, а десь на десятий план. З 2015 року стало з роботи, я почала більше кудись вибиратись, більше з ким знайомитись, на якісь заходи ходити, відвідувати їх, з кимось друзів бачитись, на ті ж самі концерти. І з тим же часом я стараюся себе тримати так на путі, руку на путі намагаюся тримати, щоб також продовжувати свою реабілітацію. Доступність дуже різниця, наприклад, з тією країною, як Франція, де я була в Парижі на показі буквально недавно, декілька місяців тому. І, на жаль, в нашій країні є куди рости. Тому що коли ми з мамою відпочивали і один день ми вирішили прогулятися, так самі собі зробити турпохід, то ми гуляли по місту, пересувалися на автобусі, і ми навіть не втомилися за цілий день. Хоча гуляли більше, ніж там 12 годин. Це доступно. Ось, наприклад, якщо ти в транспорт заходиш, немає такого, як у нас в країні, що спочатку перед тобою забігають люди, що вони не дають тобі пройти. А інколи, коли ти вже заходиш в автобус, коли ти хочеш стати на своє місце, де для людини з інвалідністю, там хтось стоїть і каже, я не посунуся, я не буду тобі пропускати місце. Ну це все ж таки також залежить від різних міст. Інклюзія в сфері моделінгу, так, вона десь почалася, наскільки я читала і знала, що перші покази, перші моделі виходили на подіум десь з 2010-2011 року, так точно. Знаю, що в Німеччині був перший такий показ у 2011 році. Звісно, не всі розуміють цю сферу, щоб саме в цій сфері працювали люди з інвалідністю, навіть деякі мої знайомі. Вони кажуть, поки що я не можу це якось співвідношення якесь знайти. Дуже було багато фотографів, яких я була першою моделлю з інвалідністю. І вони кажуть, та блін, це ж класно, це така звичайна модель, як і інші. Потрібно співпрацювати. Ті ж самі студії, на жаль, вони багато, які знаходяться в промзонах, і багато де приходиться збиратися на другий поверх. Нічого, допомагають співпрацівники саме студія, адміністратори підіймають. Я приймала участь у двох конкурсах краси. Перший наш всеукраїнський у 2016 році, де я стала переможницею. І у 2017 році я їздила, представляла Україну в першому світовому конкурсі краси, де не отримала основний титул, але головну перемогу, але я отримувала один із титулів, спеціальних титулів, які давали дівчатам, загалом з 24 дівчат нагороду будь-яку отримали тільки 8. І я дуже горджусь тим, що я змогла Україні дещо принести і вписати це в історію. Дуже висока була відповідальність. Але з тим же часом я отримала
отримувала масу задоволення від того, що проходить довкола мене знайомство, спілкування з цими дівчатами з різних країн. Я вважаю, що світ все більше відкривається для таких людей з інвалідністю, ті ж самі конкурси. Дівчата проявляють себе зовсім з іншої сторони вже після конкурсу. Вони починають розкриватись. Ось з 2018 року я стала співорганізатором наших жіночих краси, конкурсів краси, краса без обмежень, в якому я приймала участь і стала переможницею. І також наших чоловічих конкурсів, там більш спортивні такі конкурсні змагання проходять ці конкурси у нас на Донбасі. В нашій країні бажаючих дівчат більше приймати участь в таких конкурсах, аніж хлопців. Багато хто не хоче, скажуть, це не моє, мене це не цікавить. Ось, наприклад, дуже багато знайомих, кого я запрошую, у них зовсім інше враження про цих конкурсах. Вони думають, що це більш схожі вони на жіночі. Вони зовсім інші, вони різняться від жіночих конкурсів. Перш за все, що там більше як вже йде така нагрузка, структура спортивних змагань. У дівчат там зовсім по-іншому все проходить. А потім, ну, дуже багато хто із хлопців, вони не люблять танцювати. І саме із-за танців вони вже кажуть, я не поїду, це не моє. Так, спортивні змагання я би хотів приймати участь. Але це не моє. Ну, якщо чесно, ми конкурси проводили вже друге. І все більше і більше хочуть хлопців. Вони розуміють, що це не так уж страшно. І деякі мої знайомі, наприклад, яких була така непохитна думка, що ні, це не моє, вони вже починають замислюватись. А можливо, я в наступному році прийму участь. Особисто мені все більше хочеться залучати саме до таких конкурсів хлопців, дівчат. Щоб вони розкривалися, щоб було більше знайомства, щоб вони просто не сиділи вдома, а як умога більше, у них було якихось власних вражень по життю, що більше емоцій вони позитивних мали.